12 постраждалих, з них одна дитина. Вчора ввечері ворог знову атакував Дніпро та Дніпровський район. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що ворожа ракета була збита силами протиповітряної оборони, але в результаті падіння її уламків постраждали люди. У приватному секторі понівечено 33 житлові будинки, легкові автомобілі та навантажувач. У Любимівській громаді вибуховою хвилею пошкоджено автомобіль, який їхав дорогою. Увесь світ бачить, що таке справжній захист. У своєму зверненні президент України згадав ситуацію на Близькому Сході, зокрема те, коли авіація і ППО збили іранські ракети та шахеди, які були спрямовані проти Ізраїлю. Володимир Зеленський наголосив, допомога ж Україні досі є обмеженою, а Росія має доступ до критичних компонентів, які необхідні для виробництва ракети-дронів. Кожній ракеті, що завдає ударів по Україні, щонайменше десятки компонентів – електроніки, чіпів, які постачаються від компаній з інших країн та завозяться через територію сусідів Росії. У шахедах також компоненти вироблені у вільному світі. Все це має бути припинено і може бути припинено, і потурання терору. На всіх ділянках Бахмутського напрямку загарбники намагаються пробити укріплення наших сил оборони. Росіяни хочуть до 9 травня захопити Часів Яр, зазначив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Наші захисники тримають оборону та не дають окупантам прорватися далі в Кліщіївці. Як працюють мінометники 80-ї Галицької бригади? Матеріал Олександра Кривокульського. Гарну позицію вибираємо, щоб не була ніяка, ну, не була простріляна, нічого. І дивимося, щоб була, ну, щоб напрямок стрільби не заважав, ну, не заважали дерева там летіти міні, ну, в ціль. Іван розповідає, як обирають місце для міномета. Каже, їхня робота вкрай дошкуляє окупантам. Водночас позиції доводиться змінювати часто, бо росіяни майже безупину піднімають свої розвідувальні дрони. Коли ми стріляємо, то максимально треба бути уважним, щоб їхня пташка нас не зафіксувала, де ми є. Якщо ми відпрацювали, дуже швидко маскуємо міномет і в укриття. Нас дуже криють останнім часом. В крайній раз ми виїжджали, по нам були прильоти, трохи нас там розковиряли, кажуть, розбили бліндаж нам. Ну, наші швидко евакуювали нас. Зараз велика інтенсивність боїв на Бахмутському напрямку, тому бійці Галицької бригади на постійному чергуванні. Росіяни намагаються просунутися і вдень, і вночі. Буває маленькими групами вночі, поодиночно, там 2-3 чоловіка. Буває техніка, хоче прорватися, танки, БТРи, БМП. Вони проривають десь, ми їх прориваємо, ну, можемо, здержуємо, основному зараз ми їх здержуємо. Вони просто лізуть. Та зараз у ворожого війська активна вогнева підтримка. Від з артилерії та авіації, розповідає навідник міномета Назар. Вони вчаться на своїх помилках, починають змінювати тактику. Ну, зараз вони починають бити кабами. Це дуже страшна штука. Ну, навіть там за пів кілометра, за кілометр падає, а бліндаж всередині труситься. Дуже сильно зараз відіграють роль ударні дрони, FPV-шки. Ну, вичисляють нас, ми їх. Попри те, що ворог змінив тактику, робота у хлопців не змінилась. Вони і далі прикривають піхотинців та за першої можливості нищать техніку. Підбив БМП, зараз скажу, ну десь мін, мабуть, 5 ми випустили, але влучив я з третьої. Ну вже іншими просто добивали, щоб вона догоріла. Захисники не приховують, за такої інтенсивності боїв є і втома. Вони вже другий рік тримають оборону на різних ділянках фронту. Втім, мотивація незмінна – захистити рідних. Контракт закінчився, але досі залишився, служу. Я думаю, що ті, що вже від початку війни, вже давно всі втомилися, але в нас іншої дороги нема назад. Потрібно ту війну закінчити. Бо як ми її зараз не закінчимо, ми її ніколи вже не закінчимо. Втомишся, ти психологічно втомлюєшся, плюс ти думаєш не тільки за це, ти думаєш о сім'ї, о близьких, що в них там теж жиш, не тільки закінчується тут, але ж вдома продовжується також, що сталася дружина, діти. Ти до них, за них теж переживаєш, лягаєш спати і молиш Бога, щоб завтра поїхати до них.
Галицькі десантники відкрили збір на мавіки. Допомогти їм може кожен з нас. Треба лише відсканувати QR-код з екрану та задонатити будь-яку суму. З Донецької області Олександр Кривокульський, Володимир Ситюк та Борис Бондарчук. Телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини. Російські військові можуть здійснити провокацію на окупованій Запорізькій атомній електростанції. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України та наголосили. Протягом останніх тижнів Росія кілька разів намагалася перекласти на Україну відповідальність за використання безпілотників для атак на об'єкти ЗАЕС. Нагадаю, 7 квітня МАГАТЕ повідомило про те, що дрони завдали шкоди конструкціям одного з 6 реакторів АЕС. Тоді Росія в атаці на ЗАЕС звинуватила Україну. В головному ж управлінні розвідки України будь-яку нашу причетність до атаки на станцію заперечили. Україна, Ізраїль продовжує перебувати у стані підвищеної готовності після масової атаки безпілотників і ракет з боку Ірану. Про це заявив речник армії Ізраїлю Даніель Хагарі. За його словами, Ізраїль оцінює ситуацію та має в своєму розпорядженні затверджені оперативні плани як наступальних, так і оборонних дій. В той же час CNN повідомляє, що засідання військового кабінету Ізраїлю в неділю 14 квітня закінчилося без рішення щодо відповіді на напад Ірану. За даними анонімного джерела видання, Кабінет міністрів Ізраїля сповнений рішучості відповісти, але ще не визначився з термінами та масштабами відповіді. Нагадаю, що в ніч на 14 квітня Іран атакував територію Ізраїлю сотнями ударних безпілотників і ракет. Ізраїльські військові заявили, що Збройні сили збили понад 99% всіх повітряних цілей. Іран та його ставленики запустили приблизно 350 безпілотників камікадзе, крилатих і балістичних ракет з Ірану, Іраку, Ємену та Хезболи в Лівані в напрямку Ізраїлю. В них було приблизно 60 тонн боєголовок і вибухових матеріалів. Працюють у полі дистанційно. Безпілотники використовують не тільки військові, а й у сільському господарстві для підвищення ефективності врожаю. А ще вони допомагають фермерам заощаджувати гроші, дозволяючи їм швидко визначати наявні проблеми. Як майбутніх фермерів навчають сучасним технологіям та як саме використовують дрони на полях, розкаже Лілія Кочерга. Для зльоту потрібно хоча б трошечки привикнути до пульта. Тобто пальці ми тримаємо по два пальці на джойстику і даємо вверх трохи лівим джойстиком. Він злетів. Євгеній Рекало – слухач курсу операторів-безпілотників. Факультативні заняття можуть відвідувати усі, хто навчається в цьому аграрному ліцеї. Це майбутні трактористи, комбайнери та слюсарі з ремонту важкої техніки. Із складного тут єдине – це FPV-дрони, бо в них немає стабілізації. Звичайних дронів, у них багато стабілізаторів, тому не дуже тяжко. Курс складається з теоретичної частини, занять на симуляторі та практики. Літальні апарати досить вартісні, тож за відсутності навичок керування їх легко розбити при польотах, пояснює викладач Денис Шевчук. Після теоретичного курсу вони переходять більше до закріплення теорії. Це налаштування пульта керування літальним апаратом. Потім це вже літання апарата в просторі, виконуючи певні вправи. Задаю я викладач, даю політ по якоїсь певній траєкторії. Зараз вони літають, намагаються пролетіти по дорозі. Щоб перейти до практики, студенти мають мінімум 30 годин відпрацювати на симуляторах. Ідея гуртка виникла задовго до повномасштабної війни, розповідає селищний голова Андрій Коломійцев. А нині навички роботи з дронами набули ще більшої актуальності. Тож за гроші місцевого бюджету придбали ще й моделі, що використовують на фронті. Гроші виділялися перш за все на придбання симуляторів, на придбання комп'ютерної техніки, окулярів, на придбання дронів. А дрони, ви бачите, вони різні. Є дрони великі, на які можна починати навчатися. І є маленькі, які вже більш професійні, які вже зовсім інша швидкість і безпосередньо можуть використовуватися у військових цілях. Для того, щоб запустити агродрон, потрібно включити пульт, в першу чергу, туди вбити параметри поля.
От, настроїти висоту, настроїти ширину міжрядку, от, норму виливу. Це все ми настроїли, загрузили з пульта в дрон і можемо працювати. На цьому агропідприємстві дрони використовують вже 2 роки. Апарати працюють з ранньої весни до пізньої осені. За зміну в 12 годин обробляють до 250 гектарів. На даний момент погода міняється, не можемо лізти самоходними технікою. Агродронами можна, карта полів є, і, в принципі, можна навіть з траси вносити поля. В принципі, ну, не портимо ні поля, нічого. І вовремя внесення ЗЗР. Цьогоріч тут вирощуватимуть сою, просо та кукурудзу. Власного агродрону аграрії не мають, тож користуються послугами приватних фірм. Економія на що даже води, ресурс людей менший, ну і удобніше на даний момент. Тому що останні 2 роки, так як погодні умови змінилися, багато хто використовує агродрони. Тому що коли навіть внесення фунгіцидів, от треба все, от рослина забрили, треба лічити вовремя, а тяжела техніка не зайде. Крім цього, агродронами можна вносити засоби захисту рослин та добрива. А деякі апарати навіть можуть розкидати отруту від гризунів, каже оператор дрона. Якщо 3 роки тому до технології лише приглядалися, то останні 2 сезони – це справжній вибух у сфері агродронів. Попит значно перевищує пропозицію. Нині в регіоні відкрили школу підготовки пілотів для управління агродронами. Учасників бойових дій, переселенців та людей, які перебувають на обліку в центрах зайнятості, навчатимуть безкоштовно. Лілія Кочерга, Анна Ружін, Григорій Зуб, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».